Музей, створений на честь захисників України, урочисто відкрили в Мукачівському професійному аграрному ліцеї імені Михайла Данканича Закарпатської обласної ради. Наш колектив хотів вшанувати, оцінити наших випускників бойових дій зараз, які воюють з російським загарбником. Крім того, ще більше хотіли зробити пам'ять нашим загиблим випускникам, які віддали своє найдорожче – це життя за наш народ, за нас і за нашу державу. Одна з основних частин експозиції присвячена випускникам ліцею, які боронили нашу державу під час проведення АТО, а також захищають батьківщину з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з лютого 2022 року. Я наголошую, що це музей вияв нашої гордості, який відзеркалює внесок випускників ліцею та працівників, які взяли до рук зброї, пішли захищати нашу незалежність і свободу наших мешканців України. Також у музеї представлено чимало артефактів війни. Предмети, які зібрали після початку повномасштабного вторгнення, розмістили у центральній будівлі навчального закладу. Також на виставці є прапори, бойові прапори чеченського батальйону імені шейха Мансура, в складі якого воює наш працівник нашого ліцею Юрак, Ярослав Юрак, і він подарував нам той прапор. Також прапор гвардії наступу бригади «Сталевий кордон» в складі Державної прикордонної служби і два прапори 128-ї бригади. Один безпосередньо бригади, а другий – другого батальйону 128-ї бригади. Також на виставці є елементи зброї, ті, які застосовують наші воїни. Цей музей має стати джерелом натхнення для майбутніх поколінь та задля доброго спомену про мужність і самовідданість борців за волю України, каже Мирослава Левч. Віддавати шану вони мають завжди тим людям, які захищають наше мирне небо, завдячуючи яким вони можуть тут спокійно навчатися в даному закладі і проживати в нашому мирному Закарпатті. Хочу відзначити керівництво даного ліцею та весь педагогічний колектив, які період війни показують молодому поколінню, що треба шанувати тих, які віддають життя та борються за незалежність України. Учні ліцею кажуть, пам'ятати героїв, завдяки яким ми можемо жити та навчатися, обов'язок кожного. Це не просто музей, це місце пам'яті та шани, де ми можемо навчатися відваги, патріотизму та любові до вітчизни, яку продемонстрували наші герої. Особисто пишаюся тим, що маю можливість навчатися саме тут, де колись навчалися справжні патріоти. Керівництво закладу має на меті ознайомити учнів із сучасними трагічними сторінками нашої держави, виховувати почуття поваги до подвигу захисників, які боронять кордони нашої держави на фронті, та назавжди закарбувати пам'ять про тих, які полягли за свободу і незалежність батьківщини.